Вітаю, час новини на відкритому. І у студії для вас працює Руслана Козиряцька. Про головні події понеділка дивіться просто зараз. Схудне гаманець пасажира чи ні? У Дніпрі провели громадське обговорення про підвищення тарифів в електротранспорті, метро та маршрутках. Дорога єдності до Дня Незалежності. На Дніпропетровщині будують ділянку траси, що з'єднає східний та західний регіони України. Тренінг на галявині. Дніпрян просто неба навчали складати проєкти на бюджет участі. Роботи на фініші. У селі Придніпровське на Нікопольщині завершують будувати стадіон. Без сонця, але тепло. На весь тиждень синоптики прогнозують дощі та грози, але стовпчики термометрів сягатимуть плюс 28. І про це та інше більш детально. Підвищать чи ні? У Дніпрі пройшли громадське обговорення про подорожчання проїзду в міському транспорті. Відтак, ціни в електротранспорті та метро можуть зрости із 6 до 8 гривень, а в маршрутках підскочити з 8 до 14. Причини і перевізники, і влада озвучують стандартні – дорогий ремонт рухомого складу, здорожчання палива та ріст заробітної плати. У той же час у міськраді відзначають, підвищення тарифів ще обговорюють. Це питання остаточно не вирішене. Все залежить від цін на паливо, проте до кінця червня підвищення точно не буде. Якщо ми змушені, хочемо змушені тире на ньому їздити, то відповідно ми маємо за це платити. Але ось якраз корінь питання, за що ми платимо і скільки ми будемо платити. Тобто, якщо піднімуть на 2 гривні і буде тариф 10, то на що це вплине? Тобто, якщо ні на що це не вплине, то ну а чого тоді піднімати? Ми бачимо, що по всій країні зараз йде низка підвищень, тобто вже підвищив з позавчорашнього дня Львів, Запоріжжя, Київ, Харків, Одеса зараз напередодні підвищення. Тобто всі міста України бачать, що економічна ситуація вона дуже складна. І для того, щоб не зупиняти транспорт, не призводити до транспортного колапсу, йде процес регуляторний, тобто підвищення вартості проїзду. Зафіксувати ціни. Безлімітний проїзний на 6 маршрутах пропонують придбати в одній з транспортних компаній Дніпра. Перевізник «Дніпробас» обслуговує дніпрян на маршрутах, номери яких ви зараз бачите на екрані. Пластикові квитки на них почнуть продавати із 26 травня. Їх можна буде придбати у водіїв або ж на кінцевих зупинках транспорта. За словами керівника підприємства, проїзним вигідно користуватися тим, хто щодня їздить з пересадками. У такому випадку денна вартість проїзду за квитком менше 18 гривень. Такими картками можна буде користуватися з моменту купівлі. Вони мають унікальні номери та QR-коди. При вході до автобусу проїзний потрібно буде відсканувати та показати в камеру. Документ не іменний, тож ним може користуватися вся родина, кажуть перевізники. Стоїмость квартального проїзного – 1600, стоїмость полугодового – 3200. Количество їх ограничено – 100 і 100 штук. Пользоваться ими можно на всех маршрутах компании «Днепробас», которые указаны. Вот так выглядит квартальный, вот так выглядит полугодовой. На задней стороне пассажир может видеть, на каких маршрутах может пользоваться абсолютно бесплатно, с пересадкой, безлимитно целый день. Зрубали кілька десятків дерев та вивезли геть. У Дніпрі в районі проспекта Мазепи та вулиці Камчатської минулого четверга невідомі викорчували дерева. Коли на місце прибули правоохоронці, рятувати було вже нічого. Поліцейські склали акт щодо незаконної вирубки. Зараз вивчають ситуацію. Подробиці дивіться далі в сюжеті. Ще минулого тижня ось на цій ділянці росло кілька десятків великих дерев. Сьогодні, на згадку про них, із землі стирчать лише корінці, а на ґрунті видно сліди великої техніки. Інспектора інспекції, совместно з інспекторами КП управління по благоустрою міста, виїхали сюди, провели фіксацію спілу дерев. Якісь документи, ті, хто тут проводили роботи, показувати, відмовились. Після цього була визвана поліція. Поліція приїхала, составила акт
у правонарушенні. Рослини знищили ввечері, кажуть представники інспекції з благоустрою, і швидко вивезли зрубані дерева геть. Фахівці екологічної інспекції вже рахують збитки. Працюють і правоохоронці. Матеріали внесені до журналу єдиного обліку, передані до слідчого відділу. На даний час тільки збираються матеріали, доказова база, встановлюються свідки, а також відеоспостереження. Ділянка, де спиляли дерева, належить місту. Її у 2020-му здали в оренду товариству з обмеженою відповідальністю на 10 років для комерційної діяльності. За інформацією керманичів Новокодацького району, там мали збудувати автомийку. Однак проєкт будівництва, кажуть, не погоджували. За законом підприємці можуть пересаджувати рослини, що стають на заваді їхньому будівництву, або погоджувати вирубку та висаджувати нові дерева. Якщо ви обратите увагу, тут є підпорна стіна. Тут не питання просто дерев'я. Підпорна стіна, видержить вона ті нагрузки, які тут будуть осуществляться. Коли є проєкт, ми тоді бачимо п'ятно застройки, ми тоді бачимо, які будівлі. Може бути, тут і не треба було ці всі дерев'я пилити. Використовувати ділянку для комерційної діяльності дають дозвіл депутати на сесії. Однак певний пакет документів для прийняття такого рішення, як не крути, кажуть фахівці, повинен бути. Ви звертаєтесь з відповідною заявою до міської ради про те, що і просите, щоб вам цю земельну ділянку виділили для певних нужд. Далі, завдання організації, яка розробляє вам проєкт, це отримати всі можливі дозволи, узгодження і тому подібне, для того, щоб було розміщення там саме те, що вам потрібно. Після цього вже на сесії вирішується питання, передати вам земельну ділянку чи ні. Експерти кажуть, якщо екологічна інспекція встановить, що на ділянці у районі проспекту Мазепи та вулиці Камчатської знищили недикорослі дерева, проти організаторів вирубки порушать кримінальну справу. Однак їх ще треба визначити. Правоохоронці ж поки ще збирають матеріали. Юлія Демченко, Роман Івашинов, Open News, телеканал «Відкритий».У Дніпрі в реанімації обласної дитячої лікарні рятують життя хлопчика, який отримав сильні опіки. На вихідних його доправили до медзакладу в шоковому стані. У 12-річного підлітка постраждало 40% тіла – обличчя, руки, грудина і спина. Є ушкодження і внутрішніх органів. Наразі він перебуває в реанімації. Он находится на искусственной вентиляции легких. В отношении проделанной терапии проведена первичная хирургическая обработка раны. Полностью купировано явление шока. То есть на сегодняшний день можете сказать, что ребенок стабильный. Безусловно, угроза для жизни пока сохраняется. Она будет сохраняться на протяжении нескольких месяцев. Дитину чекає дуже тривале лікування, тривале і коштовне. Тому перші не менше місяця він буде знаходитись в відділенні реанімації, а далі буде продовжуватись лікування вже у відділенні. Попереду на нього чекають численні оперативні втручання, процедури, які направлені на зменшення інтоксикації організму і на покращення його загального самопочуття. Нагадаємо, все сталося на вихідних у Самарському районі Дніпра. За попередньою інформацією, двоє хлопців знайшли ємність з невідомою речовиною та підпалили її. Наразі всі подробиці інциденту з'ясовують правоохоронці. Триває слідство. За вказаним фактом слідчі внесли відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею 166 Кримінального кодексу України, а саме здійснене виконання обов'язків по догляду за дитиною або щодо особи, щодо якої встановлена опіка чи піклування. Слідчі з'ясовують всі обставини події, триває слідство. Мінімум нових заражених від початку 2021-го. В Україні за минулу добу зафіксували понад 1330 нових випадків COVID-19. Найбільше інфікованих у Дніпропетровській, Миколаївській, Харківській областях, а також у столиці. Зокрема, за даними Департаменту охорони здоров'я, за попередню добу на Дніпропетровщині діагностували 190 хворих. Серед них в обласному центрі – 90. А от у лікарні Мечникова, куди доправляють найтяжчих хворих з усього регіону, нині – знаходиться 55 коронавірусних пацієнтів, 14 у реанімації. Ковід дуже часто робить тромби в сосудах. І ми останній час багато людей приймаємо з інсультами, з інфарктами. І звертаюся до всіх, що сьогодні в лікарні Мечникова є спеціальні препарати, які можуть запобігти або інсульту, або інфаркту.
Фальшиві ПЛР-тести. Служба безпеки України заскочила на гарячому медиків, які видавали підроблені довідки. Їх спіймали під час передачі 8 документів з негативними результатами дослідження. Оборудку організували лікарі одного з медзакладів Дніпропетровщини спільно з туроператорами. Документи продавали людям, яким потрібно було їхати за кордон. Правоохоронці кажуть, злочинний бізнес організували на початку року, а щодня в середньому виготовляли до 5 довідок. Довідки видавались без проведення обстеження пацієнта та відповідних аналізів. Інфікована людина мала змогу вільно отримати медичну довідку. Вартість однієї довідки у ділків коливалася до 1000 гривень, залежно від терміновості її отримання. Обережна підробка в Україні набирає обертів. Новий вид інтернет-шахрайства – фішинг. Це крадіжка конфіденційних даних, логінів і паролів користувачів мережі. Аферисти створюють онлайн-майданчики, які зовні нічим не відрізняються від відомих сайтів. Приміром, магазин популярного модного бренду. Людина заходить на цей сайт, думаючи, що він справжній, заповнює ту чи іншу форму і передає шахраям необхідну інформацію. Візуально фейковий сайт не відрізняється від справжнього. У його адресі аферисти можуть змінити лише один символ, букву чи цифру. Таким чином, зломисники ошукують потерпілих на мільйони гривень. Фахівці кажуть, розповсюдженню фішингу посприяв карантин та активне розповсюдження онлайн-шопінгу. Ці дані можуть використовуватися через кілька днів, через місяць для отримання онлайн-кредитів, для попиток отримання, к примеру. К примеру, далі буде прозвон, можливо, від мошенників, які будуть представлятися сотрудниками служби безпеки, банки і так далі, зная всі персональні дані, їм легше буде сказати, тобто войти в довір'я жертви, тому що у них перед глазами його всі персональні дані. А спорити як-то цю операцію, вернути гроші невозможно. Тому завжди треба удостовіритися, то ли ви купили. Тому будь уважним. Дорога єдності до Дня Незалежності. В Україні триває будівництво сучасної автомагістралі міжнародного значення. Траса М-30 з'єднає західний і східний регіони та стане найдовшою в державі. Її протяжність – 1400 кілометрів. Ділянка довжиною в 300 кілометрів проходитиме і через Дніпропетровщину. Де зараз проходять роботи, дізнавалися наші журналісти. З висоти пташиного польоту нова автотраса як на долоні. З одного боку рухається транспорт, з іншого – ремонт. На ділянці магістралі від Павлограда до Донеччини ремонт триває вже 2 місяці. Зараз дорожники облаштовують верхній шар асфальтобетону. Моє завдання – контролювати стояв, уплотнення, ширину, уклон, видав все газу на вході. На цій ділянці траси нині працюють 250 ремонтників та 150 одиниць техніки – вантажівки, асфальтоукладальники і катки. На цій ділянці проводяться роботи також з укладання, з встановлення зупинок громадського транспорту, також відсипання узбіччя, проведені роботи по укладанню 2 шарів з нижнього, з ФОУ і другого слою. Крупнозернистого асфальтобетону – це від Павлограда до Донецької області. Дорожники ще працюють на спорудження сучасної магістралі, проте водії вже відзначають нову якість поїздок. Так, дуже удобно їздити, чувствується нове покриття, все подобається. Ями відсутствують вже добре, тому все подобається. Їдеш спокійно, без напрягу. А раніше було... Зубами це катили. По сравнению з тим, що була зимою, то небо і земля. Отлично. Вона ще ж не доділена, ще буде слой мілкий. Будівництво масштабного автомобільного проєкту стартувало наприкінці минулого року. У службі автодоріг Дніпропетровської області кажуть, нова траса М-30 не лише буде швидкісним коридором між західними та східними областями України, але й стане найдовшою магістраллю держави. До Дня Незалежності ця траса отримує індекс М-30 і буде дорогою єдності, яка буде повністю відкрита на ділянці 1400 кілометрів від Сходу до Заходу. По Дніпропетровщині ця траса М-30 займає 299 кілометрів. Зараз у нас тривають роботи від границі Кіровоградської області до міста Дніпра і від міста Полтави до границі Дніпропетровської з Донецькою областю. Фахівці кажуть, на Дніпропетровській ділянці
ділянці нової дороги. Після укладання верхнього шару асфальту нанесуть дорожню розмітку, встановлять бар'єрне огородження, автомобільні знаки та зроблять освітлення. В цілому ж завершити дорогу єдності мають до 30-річчя незалежності України. В'ячеслав Куліш, Роман Івашинов, Open News, телеканал «Відкритий». Тренінг на галявині. Дніпрян навчали премудростям ідеального проєкту для бюджету участі на свіжому повітрі. Учасники школи автора чи не вперше в цьому році зібралися віч навіч. Мета заняття – ознайомити з механізмами програми всіх охочих, а також показати, як правильно оформлювати ініціативи і подавати їх на конкурс. Майстер-клас організували «Просто Деба» з дотриманням карантинних вимог у парку «Зелений Гай». Тут зібралися як досвідчені автори бюджету участі, так і ті, хто вперше збирається подавати свої ідеї. У департаменті інноваційного розвитку міськради кажуть, цьогоріч на бюджет участі у міському бюджеті заклали 48 мільйонів гривень. Дедлайн подання проєктів – 11 червня. Після цього заявки будуть розглядатися експертною радою, експертною комісією. І вже з 18 жовтня по 2 листопада триватиме народне голосування за ці проєкти бюджету участі. За 5 років 1812 ідей вже були подані на перші 5 етапах. З них 487 були переможцями. Ми не подавали взагалі жодного проєкту ще ніколи. Хочемо дізнатися, як це зробити. Наразі в нас один проєкт в планах – це оздоблення прибудинкової території. Так, наші сусідні ОСББ, вони виграли вже другий рік поспіль проєкти, декілька проєктів на оздоблення свого будинку. Ну, такий приклад дуже зацікавив нас. У селі Придніпровське, що на Нікопольщині, продовжують будувати стадіон, роботи вже на завершальному етапі. Поле підготували під укладання газону. Як тільки дозволить погода, накриють ділянку штучним покриттям. Його привезли з Німеччини. Підрядники вже заасфальтували доріжки та зробили парковку для автівок. На черзі озеленення території стадіон зводять за програмою «Велике будівництво». Закінчили фасад. Обновили, закончили внутренние работы по покраске внутреннего помещения. На данный момент проводятся работы по укладке газона, вот, по установке осветительных опор. Также будут проводиться работы по озеленению территории. У нас довольно спортивне селище, у нас гарна футбольна команда представлена місцевими игроками. Ну, раз ми займаємо не останні місця по футболу в районі, виходимо навіть на інший рівень, то це досить гарно для села. І люди бажають займатися і футболом, і іншими видами спорту. Цього разу лише срібло. Дніпровська стрибунка у висоту Ярослава Магучих останнім часом настільки привчила всіх до перемог, що будь-яку іншу медаль, крім золота, вважають чи не сенсацією. На міжнародному легкоатлетичному турнірі в німецькому Десау дніпровська зірка підкорила планку в 1 метр 92 сантиметри і поступилася лише киянці Ірині Геращенко. Та також підкорила цю висоту, але зробила меншу кількість спроб, ніж дніпрянка. На другу сходинку п'єдесталу піднявся і дніпровський плавець Андрій Говоров. Срібло спортсмен виборов на чемпіонаті Європи з плавання в Будапешті. У фінальному запливі на своїй коронній дистанції 50 метрів батерфляєм він поступився лише однією сотою секунди угорцю Себастьяну Сабо. Нагадаємо, раніше Андрій двічі вигравав європейський чемпіонат на цій дистанції у 2016 і 2018 роках. Вітання юних науковців. У Кам'янському пройшла щорічна церемонія нагородження переможців інтелектуальних змагань «Віва найрозумніші 2021». Це тріумфатори шкільних олімпіад та лауреати конкурсів з науково-дослідницьких робіт серед учнів Малої академії наук. З обдарованими школярами та їхніми педагогами поспілкувалася і знімальна група «Відкритого».
Віталій навчається у 16-му колегіумі Кам'янського, закінчує 11 клас. Хлопець написав наукову роботу про збереження культурних пам'яток Близького Сходу. За це дослідження хлопцю вручили премію «Віва найрозумніші 2021». Лауреат розповідає, захопився наукою завдяки шкільним урокам історії. Загалом я прийшов до цієї теми через важливість близькосхідного регіону у сучасній геополітичній ситуації, адже там відбувається значна кількість військових конфліктів і невелика кількість людей, в тому числі і страждає культура. Серед нагороджених і Микита Андрушко. Він здобув перше місце у національному конкурсі науково-дослідницьких робіт Малої академії наук. Він представив математичний проєкт. Хлопець захоплюється програмуванням та створенням мобільних ігор. Каже, вступатиме до Дніпровського національного університету. Після закінчення вишу планує пов'язати своє життя з IT-сферою. Путь був дуже складний, дуже тернистий. Іноді мій научний руководитель працював навіть з лікарні. Но в целом мы очень довольны работой, очень довольны результатом, ну и очень довольны тем, что получилось занять призовое место. Загалом на перший міський етап конкурсу МАН свої роботи представили майже 1,5 сотні учнів 24 навчальних закладів Кам'янського. Далі 8 проєктів представляли Дніпропетровщину на всеукраїнському етапі. На церемонію нагородження в Палаці культури Лесі Українки зібрали як переможців, так і лауреатів конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт міського, обласного та всеукраїнського рівнів. Це 144 учні загальноосвітніх закладів міста, 65 учнів надали свої роботи на другий обласний етап, і 33 з них стали переможцями. 8 учнів нашого міста представляли Дніпропетровську область на рівні України. Привітав майбутнє української науки і міський голова Андрій Білоусов. Він побажав талановитій молоді нових перемог і досягнень та вручив цінні призи. Я вірю в тому, що багато з вас зараз роблять перші шаги в велику науку. Я хочу поблагодарити вас за вашу настойчивість, за вашу цілеустремленість. Я вірю, що рано чи пізно, дійсно, хтось із вас, мабуть, більшість твой из вас, кто свяжет свою жизнь с наукой, начнет двигать науку нашей земли далеко вперед. На церемонії вручили призи і педагогам. Вчителька Леся Волошиненко та її учениця з історичним дослідженням дійшли до третього етапу Всеукраїнської учнівської олімпіади МАН. Робота завоювала бронзу. В школі МАН, взагалі, я як педагог працюю з 2008 року. Але в цьому році моя учениця дуже прекрасна, вона дуже багато доклала своїх зусиль. Я як педагог займалася також наставництвом, і результат був колосальний. Всеукраїнський конкурс «Захист науково-дослідницьких учнівських робіт» МАН проводиться у Кам'янському понад 10 років. І кожного року його учасниками стають все більше юних науковців Кам'янського. Стас Коновалов, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий». Наметове містечко, польова кухня та веселі пісні. У Дніпрі пройшов традиційний фестиваль бардівської пісні «Співучі вітрила». Цьогорічний став 10-м. На фестиваль з'їхалися поціновувачі авторської пісні з усієї України. До гучної компанії долучилися й журналісти «Відкритого». Согласитесь, какая прелесть, мгновенно в яблочко попасть, почти не целясь. Ось так весело та гучно у Дніпрі пройшов ювілейний фестиваль бардівської пісні «Співучі вітрила». Він традиційно відбувається у третій вихідні травня. Поціновувачі авторської пісні чекають на нього з нетерпінням. Не прогавив 10-й фестиваль і Максим Щербаков. Він приїхав із Запоріжжя. Прежде всего, я здесь встречаюсь з друзьями. Этот фестиваль является традиционным, я уже привык. В мае, в предпоследние выходные обязательно проводить время с друзьями. И вот когда с карантином стало чуть-чуть как бы полегче, мы наконец-то сюда приехали, потому что в прошлом году, к сожалению, фестиваль проходил онлайн, это немножечко не то. А здесь живое человеческое общение. Цьогорічний захід зібрав десь сотні учасників. У програмі фестивалю були концерти, конкурсні виступи, творчі майстерні, спортивні змагання та читання авторських віршів. Ну були ж вітра, шторма, течення. Стихия нас брала на абордаж, листая жизни яркие страницы. Решила поучаствовать в концерте, вот, который называется «Корабляцкие песни и стихи», потому что, поскольку есть стихотворение на эту тему,
Почему бы им не поделиться со зрителями? Фестиваль тривав 3 дні. Традиційно поблизу річки усі учасники та гості свята розкинули наметове містечко та смакували польову кухню. Організатори кажуть, такі фестивалі об'єднують творчих людей та дають їм можливість поспілкуватися. Бардовське спільство, воно совершенно унікальне. Географія його невероятно широка. Це Дніпро, Кам'янське, Запоріжжя, Харків, Київ, Суми, Полтава, Бахмут, Луганськ, дуже багато городів. Організатори обіцяють, співучі вітрила 2022 відбудуться, і фестивальна програма буде ще більш різноманітною. Дар'я Пшенична, Володимир Туркулець, Open News, телеканал «Відкритий». Дніпровська компанія співпрацюватиме з Ілоном Маском для польоту на місяць. Про це повідомили у прес-службі підприємства Firefly Aerospace. Компанія українського бізнесмена Макса Полякова підписала контракт з SpaceX. Модуль дніпровських космічних інженерів полетить на ракеті-носії Falcon 9 і доправить 10 наукових приборів НАСА на поверхню супутника Землі за програмою «Артеміда». І про погоду. Дощі, грози та мінлива хмарність. Така погода переважно чекає на мешканців Дніпропетровщини цього тижня. Сьогодні вночі, прогнозують синоптики, буде короткочасний дощ, а на завтра обіцяють похмуре небо і грозу. Щодо температури повітря, то стовпчики термометрів коливатимуться від 9 градусів тепла вночі та до 27 градусів вище нуля вдень. 26 травня мінлива хмарність, без опадів, південно-східний вітер 7-12 метрів за секунду, температура вночі 10-15, вдень 23-28. Схожа погода, без опадів, з таким комфортним температурним режимом, очікується і 27 травня, вдень навіть до 29 градусів. І попередньо 28-29 травня місцями короткочасні дощі грози, лише 28 травня без опадів, вночі 11-16, вдень 21-26 градусів. На цьому у мене все. А ще більше новин читайте на нашому сайті opentv.media. Не забувайте і про сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. Якщо маєте цікаву новину, телефонуйте на гарячу лінію 068-123-48-54. Залишайтесь з відкритим, вірте в краще і все буде добре.